Про необхідність провести в Україні перепис населення говорили вже не один рік. І ось нарешті Кабінет міністрів анонсував його на кінець 2020-го. Та щоб не чекати, міністр Дмитро Дубілет презентував так званий електронний перепис. Однак питання справжнього перепису поки з розгляду не зняти. Нам потрібно якомога швидше зрозуміти чисельність населення України. Ми не готові були чекати на перепис, який мав відбутися в кінці цього року, і ми результати отримали в 2021 році. Нам для того, щоб правильно планувати і свою діяльність, і інфраструктуру, і багато інших аспектів по Україні, перед нами була поставлена задача якомога швидше зрозуміти, скільки в нас мешкає людей, у яких регіонах, який в них статево-віковий склад і так далі. Ну а за результатами так званого цифрового перепису, станом на 1 грудня 2019 року в нашій країні проживає 17 мільйонів 280 тисяч чоловіків і 20 мільйонів 9 тисяч жінок. Загалом це 37 мільйонів 289 тисяч осіб. А це означає, українців за роки незалежності стало на третину менше. Для проведення такої оцінки кількості населення використали три методи – шляхом збирання даних з держреєстрів, даних мобільних операторів та пенсійного фонду. Тут не враховані жителі окупованих територій Донбасу та Криму. На Закарпатті ж, згідно нових даних, зараз проживає 924 тисячі 700 людей, тоді як за даними офіційної статистики, на 1 жовтня 2019-го чисельність наявного населення становила понад 1 мільйон 254 тисячі осіб. Більшість закарпатців вірять те, що населення краю щороку зменшується. Основними причинами називають трудову міграцію та високу смертність населення. Я думаю, що це виняткова трудова міграція. Виняткова. Можливості, які відкрив Євросоюз для працевлаштування там. І все. Це єдина, мені здається, причина. Це 100% найбільшість трудова міграція. А по-друге, смертність висока. Ви дивіться, люди не можуть собі дозволити лікуватися на всі 100%. Добре, у кого є сім'я, у кого є родина, яка може допомогти старшим людям. А, так, я думаю, що люди не можуть кваліфіковано отримати допомогу. Більшість, на мою думку, я ж не стверджую, я свою думку висловлюю, трудова міграція, само собою. А і смертність, само собою. А якість продуктів, яка зараз у нас? Все зразу, все докупи, я маю на увазі. Все докупи. Ну, і рівень життя. Просто люди виїжджають на заграницю, щоб легше прожити. Там більше грошей платять. Молодь виїжджає. Старші люди вже виживають. Багато на заробітки поїхали. Багато вже, я так гадаю, хто і переїхав на постійне місце проживання, Польща, Венгрія, Словакія. Ну і плюс народжуваність менше. Хоча, наскільки я знаю, Закарпаття одна з областей, де народжуваність переважає. Все-таки смертність. Багато виїжджають за кордон на роботу, а то і з проживанням потім, з подальшим. Я думаю, що це головне. Ну все із-за рівня життя, що падає рівень життя і зменшується населення. Хоча дуже часто буває навпаки. В країнах, де низький рівень життя, там приріст населення бешений. Крим, окуповані території, Ордло і так далі. І тому така ситуація. Зменшилось населення. І буде зменшуватися, якщо буде така політика у нас. Населення нічого, а собі оклади, зарплати, премії. За даними Мукачівського міського відділу ДРАД за 2019-й, в Мукачеві та районі людей померло більше, ніж народилось. Однак у минулі роки показники смертності та народжуваності мали приблизно однакове значення. Статистично наші дані, які ми проводимо в реєстрації, то народження минулого року кількості 924, а смерть перевисила 1000. Смертність перевищує народжуваність на даний момент. Те, що ми реєструємо, то відображається, кількість смертей у нас перевищує. За минулий рік така ситуація. Було таке, що перевищувало народженість, але, в принципі, воно і крокує так балансом. Як зазначив міністр Дмитро Дубілет, погибка електронного перепису не перевищує 2,8%. Люди ж переконані, потреба у справжньому переписі залишається. Я не думаю, що перепис проведено, надзвичайно ретельно.
все ж таки реальніші цифри тоді, коли, ну, знаєте, постукати треба в кожні двері і запитатися реально. Тому що не всі люди зареєстровані є тут, не мені здається, що недосконала інформація щодо кількості людей, які перебувають за кордоном. Тому мені здається, що хоча б якусь частину провести в такому режимі опитування реального людей, тоді була б картина більш реальна. Тому що у нас відсутня абсолютно, мені здається, інформація, хто, де, як довго і коли вони мігрують, як. Мені здається, що ні. Тому що перепис потрібен, наголошують і фахівці. За їх словами, оцінка кількості населення, яку провів уряд, не досліджує рівень доходу українського населення, споживацьку поведінку та реальні міграційні процеси. Перепис запитує, куди ви їздите на роботу, а це оцінка можливого транспортного та іншого навантаження на дорожню сітку. Це плани уряду із розвитку автомобільних шляхів та залізниці. Перепис запитує, якого віку ваші діти та чи збираєтесь ви народжувати наступну дитину. Це оцінка інфраструктури, яка реально потрібна в тій чи іншій місцевості. Також перепис оцінює схильність громадян до міграції в інші регіони або міграції за кордон. Внаслідок цього напрацьовуються необхідні державні програми. Отже, перепис – це база для планування соціальних, інфраструктурних та інших проєктів, а це означає для планування розвитку держави в цілому. Та чи дійсно готова держава витрачати на це мільйони – поки під питанням.